Серед порожніх трибун, але під прицілом телекамер із парадом. Так у Вашингтоні репетирували інавгурацію Дональда Трампа, новообраного президента США. Замість політиків та їхніх дружин на капіталістський пагорб піднялися військові музиканти. Роль Дональда Трампа виконав вокаліст гурту сухопутних військ Грег Ловері. Для більшої переконливості вдягнув чорне пальто, білу сорочку і червону краватку – одяг візитівку Трампа. Дублер привітав запрошених, виголосив промову і прийняв парад. Сама ж інавгурація має відбутися 20 січня. Зірвати її погрожують противники новообраного глави. У Вашингтоні відбудеться 30 акцій. Учасники назвали протести фестивалем спротиву. Мітингарі хочуть заблокувати усі пункти пропуску до Капітолію і не пустити туди керівника держави. Не буде на інавгурації і 20 конгресменів. Так вони показують свою недовіру. Республіканця Дональда Трампа обрали 45-м президентом США у листопаді. Він переміг Гіларі Клінтон.